Один Ковалок! Успокойся, друже! Рыбы наши забры! На ежа! Ежа! Дори, ні! Сегодня у меня на обед рыба! Сгадай клятву, брат! Сгадай клятву! Один Ковалок! Выходи! Гэта тупік! Мусить бути інший шлях! Хто там? Дори, треба шукати вийстя! Калі ласка, зайдіть пазней, ми криху заняти. Так, де вийстя? Отсюль мусить бути вийстя! Гляді, що тут? Вийстя. Цікаво, що це значить. Написано один у один, як слово вийстя. Шагаете гостей! Почекай, ти вмієш читати? Я вмію читати? Так, я вмію Ну читати. тоді прочитай гэта! Ён не со зла, просто ён не ведае свайго бацьку! Эй, трымай сябе ў плаўніка! О, ні, вийстя нема! Не, Брус, схаменися! Калі ласка! Даруйте! Насамрэч, ён добрый! Мне треба достать маску! Тобі треба маска? Добре. Не-не-не-не-не-не-не! Хутка, хапай маску, давай! О, не! Брус! Что? Отплываем! Отплываем! А, вечерина скончилася?